На сході країни ситуація стабілізувалася. На цю годину бойовики лише 4 рази відкривали вогонь. Цілили по околицях Авдіївки, Богданівки, Мар'їнки та Луганського. Били з кулеметів, гранатометів та мінометів. А на околицях Донецька активізувалися снайпери. Терористи б'ють не лише по позиціях армійців, але й по житлових кварталах. Детальніше в спеціальному репортажі Тараса Корнієвка. Із Олександром йдемо повз зруйновані війною будинки на околицях Донецька. Паркани покинутих садиб, сумнівний захист на передовій. Доказом цього є нерозірваний снаряд від ручного гранатомету просто на нашому шляху. Це при тому, що на паралельній вулиці вже живуть люди, які ризикують стати наступною мішенню для кремлівських бойовиків. Він легко броньовану техніку може підбити, пробити, розірвати. То самі розумієте, для людини що це. Стрілецька зброя та гранатомети різних модифікацій – це стандартний набір для війни на Донбасі. Час від часу бойовики застосовують і міномети. Та на цій ділянці фронту противник намагається використовувати всі вогневі засоби, особливо дошкуляють снайпери. Снайпери сюди вони майже заїжджають як для тренування. Тобто ми для них просто мішені – потренуватися. Самі розумієте, снайпер може сидіти за кожним деревом, за кожним кущом. І ти ж навіть не знатимеш звідки. Та окрім цього, слід пильнувати ворога не лише на землі, але й в небі. Бойовики почали використовувати дрони не лише для розвідки, але й для бойових завдань. Вони наносили вневораження з допомогою скидання ручних гранат. Це не є прицільно, це не є ефективно, але таким чином вони діють. Та в окопах наші бійці не відсиджуються. Ще зранку ворог нав'язав бій, тож українські армійці взялися ефективно вгомовувати бойовиків. У відповідь на вогонь противника наші військові намагаються знищити позицію ворога із протитанкового гранатомета. Жесть. Вистріл! Давай ще! Ой, хорош! Хорош, Коваль! О, давай! Да, пуля прошла. Отползите дальше влево, Тарас. Давай, ліворуч. Цілий ранок сепаратисти нас провокують стрільбою. Це, як мінімум, неприємно і заважає працювати ефективно, спостерігати за ними. Тому було прийнято рішення відпрацювати по ним з СПГ. За попередньою інформацією, серед бойовиків один важко поранений. Це на кілька днів відіб'є у них бажання дивитися в наш бік. Тим часом армійці скромно констатують, свою роботу навчились виконувати на відмінно. Так на 5-му році війни ми вже повинні бути професіоналами, як не крути. Є з чим працювати, люди вчаться, люди цього хочуть, вони працюють і працюють доволі непогано. З Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Віталій Шемчук. Факти ICTV.